Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден прокоментував удари американських винищувачів по двох об'єктах на сході Сирії, що використовувалися іранським корпусом вартових Ісламської революції та іншими угрупованнями. Заяву Байдена оприлюднила прес-служба Білого Дому у відповідь на атаки американських військових баз іранськими бойовиками. За розпорядженням Байдена, у ніч на 26 жовтня Збройні сили Сполучених Штатів завдали точкових ударів по об'єктах на сході Сирії. Йдеться у заяві. За його словами, удари завдали по об'єктах, що використовуються для командування управління зберігання боєприпасів та інших цілей. І оці удари мали на меті забезпечити стримування і були здійснені таким чином, щоб уникнути жертв серед цивільного населення. І також нагадаємо, що починаючи з 17 жовтня іранські угруповання здійснили численні атаки з використанням дронів та ракет, внаслідок чого були поранені кілька військовослужбовців у Сполучених Штатах. Під час однієї з таких атак американський контрактник помер від серцевого нападу, намагаючись потрапити в укриття. Одна з ракет не долетіла до бази приблизно за 3 милі. Проте влучила у житловий будинок, завдавши значних пошкоджень, а також незначних поранень двом жінкам та двом дітям.